Ні. Це якийсь другий, це не цей. Сумурхайк. Там може, знаєш, воно в загрузці одне. Ні, хотів під'єднатися геть другий. Блять, колись вже про. Коли ми грали, він вже колись хотів переєднатися. А це я не знаю. Смур. Ультра 1 середнє загроження в тим секторі. Там, дорогі. А, летять. Куди вони летять? Сюди ближче вже перелетіла. Ще ближче летить одна. Якась така, блядь, вже стріляє, блядь. Вже ближче, або десь отут, мабуть. То вже чат у нас. Вже у нас, блядь. Яке нагле, ти бачиш, тільки що. Перте яке, блядь. О, блядь, снайпер, ось вже, блядь. На тиму грата. Хёб твою мать, ось на мені. Сука, в мене нема чим піднятися, ось це чучело, в углу стоїть. Піздец, обійшли так бігом. Хто кого? Там на, там на балконі ви мене вже. Ви живий, ні? Ні, я все вже. Оце цей хуй, дивись за... Ще двоє? Да, ти ж, ви вдвох. Воюєте, а наші там що? Там, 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 там. Хуярить. Наш настучав, бля. О, двоє, блядь, вистріляв всіх. Молодець, міна. Бля, спіни вже понасирать, ти диви, блядь. Ноу. У мене він з дробовика, блядь, бог. А де ти, бля? Я на балконі лежу. Загар приймаю. Там сонечко світить. А що, їх четверо прийшло, чи що, я не зрозумів. Один, я два, одного. Три, чо, троє? Чається. Три ж трупа. Один зверху, далі двоє. Третій би. Розхерачили, блядь. А, це Брайса. Йому на акумулятора викине. А, ні, ще він. Скупиться, блядь. Чи четверо їх, так, виходить? Чи скільки є ж? Ну от раз. Один, два. Три, четвертий на... Четвертий. П'ять, ще ж на вулицю один. А, дві команди, знаєш, ще на вулицю один. Раз. Та нахуй ти його підняв, долбойоб, блядь. Получається, дві команди прийшли з двох сторін. Та блять. А, ну да, слушай. Przyjęliście nieśmiertelnik. Tylko ostrożnie, będzie was teraz na mierze Ultra 1. Ostrożnie. Dzięki temu nieśmiertelnikowi wrogowie znają waszą pozycję. Spodziewajcie się ich. Ultra 1. Drodzy operatorzy namierzają ten nieśmiertelnik. Oczy otwarte. Tebe szło, granaty czy noży? Noży. Ultra 1, ostrożnie. Dzięki temu nieśmiertelnikowi wrogowie znają waszą pozycję. Tam nie Semtixa nada na tej wieś. Tam ono się jak ubywaje, to propadaje, suka, nie ma na.
Так, ну ладно, пішли тоді. Куди ми підемо? Де ми підемо? Ця лодка, вона тут не стоїть, а? Чи стоїть? Наче тут не було. Не повинно її бути. Смурфік, ти бачиш, що він робить, бо вистрелював всі. Ага. Сало повідомив. Ось це бронебойний заряджав патрон. Він казав, заряджай бо він. Я поняв, коли заряджає, воно. Стой. Випав. Куди він їде? А на заправку аж туди? Ну не там, а що? Там є за заправкою ящик цей, блядь. Може і за цього? Може за цього. А контракт, блядь, що ближче не треба. Треба охоту їхати, щоб помітив кузер. Це лазер твій світить, може хтось евакуїрується, запустив евакуацію. Землю. Ну тебе лазер, ти на криші там сидиш? Ага. Лазер зелений світе вверх, я думав хтось евакуацію запустив. Вже зелений, блин. Він поїхав далі. Ось вони щось роблять чи що? Щось на заправку. Так, да, воно в ящик. Він в ящик вже там цей. Сірий ящик цей що. А то у нього акумулятор щось там, блядь. Він завдання робить. Положив воно. Течки чи що там треба було. Воюють. Там это. Ты на 7 канале. На рохані, блядь, воно запустило. Блядь. А де вони? А їх вбили, блядь. Повертай на рохан. Та десь нагору сядем. Може на рохан поїхав. Та я ж кажу, на рохан. Бо тих вже ліквідірували, блядь. Та ближче поїхали, подивимося, да? Ну так, да, тут ближче. А, да, воно бігає, блядь. Я вистрибую. Блядь, ну залп, але стріляє, щось занадто швидко, блядь. Йобана в рот. Хоч і залп. А, чи це вони... Ого! З РПГ чи що? Да, да, да. СРПГшечки. Супер. Я шутал всех, всю толпу, блядь. Всех троих, блядь. Сука, шо так в мене, блядь? Броню вихуярилось. Вона ще бігає, Вова. Літо боти. А ні, все добіло. Це боти, йобани. Те бронік є ж, так? Чи хуй є? Там внутрі є. Оооо, щас. Хай вала, блядь, бо.
блядь. Кто-то херачит, слышишь? Снайпер? Да пидоры, блядь, с этими, блядь, подствольными. Не, не чул. Ну там где-то. Пидоры хуярят эти. Подствольниками. Тутух, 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 тутух было, понял? Поехал. Если жовтий ящик, то хто же що там коли? Чи він не був там? Ти не помниш? Я не помню. Де він взявся, Йош? Чи був він, чи не був? It's been picked up by operators. Yeah, no. We can go to the weapons case, check it out. Yeah, не знаю, що там. Сзади там море теж. На той жовтий ящик. Що там такое? Я не знаю, що він. Хочем вистрілитися. Смурф щось не хоче, блядь. Він поїхав куди? Де жовтий ящик, наверное. Чи куди він поїхав? А, на евак їде. Десь машина вон приїхала. Люди, люди приїхали. Ваш одяг ще розпрошив. Варто тримати ще раз. А, ну бігає де. Еще один. На мне там два тела надо. А ты да? Там снизу, вы что прикалываетесь? Он будет поднимать сейчас. Ультра 1, осторожнее, БСП, браться до базы. На сьомом там, блядь, людей. Вот там вот будет поднимать сейчас своего, блядь. Ультра 1. Уже поднял, блядь. Поднимает. Ну вы шо, не мы? Ага. Вот, вот, вот. А, фак. Ну за мой гол уже объявили награ... Знаю... Не знаю как за вашу, но за мою уже объявили. RGL-ося.
А якщо б я ще мог їм пользувати? Там на сімерці. Люди. О. Це з сімерки таке буває? Угу. А, диви, тут. А де він? Я не бачу. А там вони сидять двоє. Положил. Полик. Цей петух, блядь, съебался. Устройка, надсюнгаем враги посилки. Положило там вот. Блять, пиздец. Щось все мимо, блять. Пісна, блять. Це вже попало, блять. І Том попав би. Двоїх положив? Так, двох. Один справа, другий зліва. У углах. Ну ти давай, я пойду поліщу. Може допригну. Повставали вже, з лівої сторони отам. Один вистрибнув на мост, полетів. Ну, в сторону моста, блядь. Оно. А і другий втік, оно. Блядь. У воду, да, воно. Так, тікає. Воно в воду впав один. Ага. Той другий десь там. Десь вони в ту сторону полетіли. Кащій, мабуть. Не бачу нікого. І ще все, що, мабуть, кощей б'ють. Через воду. Блять, не просвіщається вода. Ні. Хер я знаю. Зверху дивись, наче не видно. Якось. Тута, тута, тута. Да вже. Ау, це вже там. Ну встиг один. Один, їбать, я понагрібав. Ти подивись, що робить. Броніки, рюкзаки. Одного зажувало, мабуть, не впустило, блядь. Броніки, рюкзаки, саморези.
О, мені саморезати. Це вже пізно, да? Щас. Он еще пришел. Еще. Это может он засів просто там в комнате? Не. А, не, нема. Справа. Да, десь бігає. Маче їх означених на мапі тактичній. Наверху, наверное. У того не было этого патрона. Це було. Авіатор прийшов на себе. Дотрись до пункту евакуації, ніби промінювання ще розніше. Зірам зв'язь на мою позицію. Так є, без на місці. Ще буде ця сука на бере. На той берег тіка. До моста. Вилазить не хоче, блин. А, ну пливе. Ні, о, той сам. О. БСП ма мало палива. Врата до бази. Чекає. Ну він не по водоплавищу вже. Розумію. Сука, не видно. І БПЛА пропала. Його не видно. Ви з той сторони є. А, є? Блядь. Патрони закончились, сука, блядь. Как я так, блядь? Понял. Закончились патроны, блядь. Тупо перестрелял, блядь. Ему почти пизда, блядь. Но он уплыл, блядь. Куди? Туди? Он уплыл до того. Піднімай. Он туда, до того поплыл. Пішов того піднімати. А, сюда. Не, мене пристрелив, блядь. Ти вбив його чи ні? Я не розумію. Блять, а мені не показує, ти розумієш? Показує, коли я вже, блять, майже вбитий. Чого така, блять, затримка, блять? Заїбало, все. Є патрони? Я тебе, сучара. А, ти, блять, добило вже. Курва, йомана. Ти дай. Блять, важко вбивати, піздець, що з цією ігрою. Він тримається з цим. We picking him up, or? Питайте все. Піздець, що за це? Хто він соло, блять? Де там соло? Це ж були вдвоєм, блять. Ти прикинь, такі підери. Те, що в нас, думаєш, у нас така пам'ять коротка, блядь, чи що? Блядь, бот стріляє, не показує туди, блядь. Сука, що за хуєта? Чуєш? Та дохлятіни, за дохлятіни, може, ці. Блядь. Мене ще ж не вийшло. Ні, сюди отхожу, говорить исполнителі. Ну а все, отряд исполнительный, блядь, боты нахер. Здесь, да шо с... Он снайпер. Снайпер. Я почу. Я просто отбегаю с тих ботов, бо они мне уже... Зас. Задовбали. Там одне тіло, чи ти не бачиш?
Не бачу, но у меня нема цих на давніці плашки. Бачив одного. Снайпер мені на місці. О, великий рюкзак не треба. А? Великий рюкзак не тре? Ні. Ящики з цими. Найшли з броньою. Тримайтеся разом, а ваші шанси зростнуть. На готелі отут, да, тепер? Ідіть, я кину ящик з броньою. Що з броньою? Тут нікуди не дівся, вон. Блять, меня добьют сейчас. Блин, а чё ты там? Ты перебег до меня, як это ты не став? Я думал, ты же... А что в того рюкзаку? Нема ничего было. Да нет, это я нашел рюкзака пустого. Стреляю, бля. О, вот он. Тимсон, это их не третий. А ці пидор лежит ще, бля. Та що він убитий? Ні, это третій їхній, понял? В этом самом. Де ми його гахнули? Бігає, бігає поки. То это що на вихід? Де последняя? А последняя буде, слушай. Я, мабуть, через кощей так вийду. Кощей ще. Він, сука, кудись стрибне. Під водою, може, того піднімати буде. Сука, ні, він тільки що ж тут. Вони десь тут, блядь, вгалази. Хране. Отряд исполнителей у меня, значит где-то били мины. Где-то били мины. Блять, цей десь сібався, куди він утік? Таке якось. Я пішов. Я буду зустрічати їх там. Кощей. Да? Якщо що, я вийду через Кощей. А, вже радіація пішла. Бля, де ж це хер? Тільки звук був. Почув тільки звук, а де він? Если что, тикать, я через Кощей выйду, ты чуешь? Я уже спать пойду. Понятно, мы поехали на сторону Ивака. А где он будет? На карьере, наверное, да? Так что ты тут через Кощей.
side left, sir. З нами не їдеш? Чи забрати тебе? А? Ні, я буду чекати свого. Ага. Ти хочеш з усім вийти, як? А що прийде за ним? Я вийду. Що ти кажеш? Там... Я вийду, або мене вб'ють, ну, давиш. Я вийду, якщо що. А, ти ж десь, блін. Вони ж бачать красне пятно. Я ж свідчусь на карті. То ти вже евакуювався, так? Да? Ні. Вони ж бачать мене. Бачить, я ж красним свічу все забув. Та чо так довго ще? А, 20 секунд. Ще. А чо воно 5 було? Время. Я второй раз увидел. Ще 10 секунд, 9. Полетіли. Тебе нема, да? Ти вже вийшов. Та, должен вийти, не знаю, сохраніться или ні. Ми ще летимо. Та, ну ти ж це ж ви. Ти вже прилетів? А, ти вже прилетів. Я так це ж звернули.